Вітаю вас, дорогі друзі! Я Тетяна Білінська, начальник відділу організації профорієнтації Тернопільського обласного центру зайнятості, діючий і практикуючий профконсультант. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як не загубитися в світі сучасних професій, як правильно обрати професії і чому важливо зробити правильний професійний вибір. Професійне самовизначення – це, звичайно, самий основний етап, який є в житті людини. Багато дівчаток і хлопчиків, коли закінчують школу, вони вже знають, куди вони підуть навчатися, вони вже знають, який свій шлях обрати трудовий майбутній, який фах їм потрібно. Але дуже велика частина людей не знають молодого віку, куди їм в подальшому йти вчитися. І, звичайно, в даному варіанті їм допомагає профорієнтація. Є ще один такий аспект – краще, ніж сама людина, не буває і ніхто не знає, чим їй краще займатися, де вона хоче працювати і де вона бачить. То чому ж важливо зробити правильний крок в житті і чому важливо правильно обрати свій майбутній фах? Потрібно чітко розуміти, що самі найкращі інвестиції – це інвестиції самого в себе, в своє навчання і в правильне обрання майбутнього навчального закладу. Чим людина раніше зрозуміє, чим я хочу в майбутньому займатися, тим ми повинні зрозуміти, що ми більше економимо часу для себе. Чим правильніше ми оберемо професію, тим більше ми будемо розуміти, що краще буде наше матеріальне фінансове становище, тому що в даному випадку ми зможемо більше і більше заглиблюватися в професії. І професія, яка підходить людині, людину робить, звичайно, більш щасливішою. Для прийняття правильного рішення у виборі професії обов'язково потрібно враховувати формулу «хочу, можу, треба». Це, звичайно, така тривіальна формула. Хочу, виходячи із того, які я маю мотиви, які я маю бажання, яке в мене покликання, яка в мене мотивація. Можу, які в мене індивідуальні особливості, які риси характеру мої підходять під цю професію. До чого в мене є нахили, до чого в мене є схильності, задатки, до чого в мене підходить мій темперамент, мій характер, мої особливості когнітивних процесів. І, звичайно, треба – це те, що потрібно на сучасному ринку праці. Які вимоги виставляє ринок праці до сучасного працівника? Що змінює світ сьогодні? В першу чергу ми повинні розуміти, що настала цифрова епоха. І, звичайно, цифризація, глобалізація, урбанізація рухає саме якраз світовими економічними процесами. Ми повинні розуміти, що зараз основний акцент робиться на розширення шерінгової зони. Також йде ускладнення самих процесів, програмування, автоматизація і, звичайно, розвиток штучного інтелекту і роботизація. Оці основні якраз аспекти впливають на вимоги сучасного ринку праці до майбутнього фахівця. І потрібно, обираючи вуз, також звертати увагу на те, що зараз є актуальним і що є сучасним. Що ж впливає на сучасний ринок праці? Це є розвиток цифрових технологій, це є різні мережі, нові обладнання, нові виникають абсолютно технології сприйняття. В тому числі ми повинні і говорити про те, що немаловажливу роль грає віртуальна реальність, яка вже стала практично реальною віртуальною реальністю. Це є кросфункціональність. Коли ми ще там 10 років назад говорили, що ти повинен бути дуже крутим фахівцем в своїй сфері, то зараз ми говоримо, що в будь-який момент ти повинен бути добре обізнаним в різних сферах, а не тільки в одній. Оце якраз за це відповідає і кросфункціональність. Людина повинна розуміти, що вона повинна бути досить мобільною, швидко міняти сферу зайнятості і також розуміти, що в будь-який момент вона готова поміняти своє місце проживання. Нові форми зайнятості також грають немаловажливу роль. Ми розуміємо, що фрілансерство – це вже не найновіше, що може бути,
Але і аутстафінг також грає важливу роль. Тому радимо під час вибору майбутньої професії виконати наступні кроки. Крок перший – визначитися, що я вмію класно робити, що я вмію добре робити, що в мене добре виходить, де я можу свої навички, знання, свої вміння застосувати в якій професії. Крок другий – коли я вже визначилася із професією, яку я буду здобувати, я обов'язково повинна зрозуміти, які ж вимоги виставляє професія до мене, до людини, яка обрала свій фах. Крок третій – розібратися в собі, обов'язково виявити, визначити, продіагностувати свої індивідуальні особистісні риси, визначити, який в мене тип темпераменту, який в мене тип мислення, яка в мене пам'ять. І, звичайно, розібратися із тими професіями, які є на ринку праці, накласти свої особистісні риси, особистісні якості на вимоги до професії і з допомогою вже кваліфікованого фахівця, це може бути психолог-профорієнтатор, може бути фахівець профорієнтації, вже далі визначити свій курс, куди мені рухатися. Крок четвертий. Знати, чи є попит на ті професії, на ті спеціальності, які ти собі обрав. І вже в подальшому рухатися в ті сфери, де є ті професії, які мені до душі. Визначити ті вміння і навички, які мені потрібні для побудови своєї професійної кар'єри. Обов'язково відвідати сайти, де роботодавці пропонують роботу, і співставити свої от вміння, навички із тими, що вимагають роботодавці від шукача роботи. Що необхідно зробити, щоб бути успішною людиною? В першу чергу, це вдало визначитися із своєю професійною діяльністю, бути професіоналом своєї справи, любити свою роботу понад усе. Ніколи не зупинятися над тим, що ти вже досягнув. Весь час займатися самовдосконаленням, саморозвитком. І, звичайно, не менш важливо – це бути фінансово грамотною людиною. Правильний вибір професії забезпечить людині успіх, кар'єрне зростання, фінансову стабільність і, звичайно, здоров'я. Тому що людина, яка задоволена своєю роботою, вона завжди буде здоровою. З вами була експерт з профорієнтації Тетяна Білінська. We'll be right back.